Рассказывай про самоанку дело, ну. Так по самоанку дело? Ну. Посеред ночи через чорний ліс? Ну. Так будили ціле село, та? Рассказывай, ке, блядь. Рассказывай, ты рассказал, твержу, шо? Стыдайся. За те, а за тебе, я понял. Ну. Короче, тут движухи серьезно творилися. Тут як рибу ловили, блядь. Щупак лишень ловиться, зрав ганець. Через чорний ліс, блін, в лисівку, в любу хату спуту. Звідти валить, блядь, попадає в ями, блядь, паде нахуй, топиться, блядь, але все одно заходить. Тару приносить і лов, блядь, бо інакше, блядь, яйця на ковбани, все. І конець. Плюс на раню по коханню, блядь. Чого? Патилю, я знаю, що ти дрочи. Я всім розкажу. І мамі тоже. Падай! Бася, ти, сука, що ти покуїв чого, блядь? Що, хлопці, дронули? Ти дара, блядь, чхнернув, блядь. Солдатиком? Ми твої мешки, блядь. Мені треба мій цей кейс. От зараз хтось, блядь, буде точно солдатиком падати в них, блядь. Мін, я їм сніг. Мені нема. Ти сюди козак? Хлопці, я розбив скло. О май гад! І він так нахуй сюди, така... Ей, хлопці, ви чого?